Бардзо згрішивим, мишлом, мовом, ушинки. В Брюховичах відсвяткували 25-ліття служіння Товариства католицького апостольства у Львівській архідіоцезії. Щорічна братня зустріч отців палатинів з провінціалом отцем Вальдемаром Павліком, місійним секретарем та з очільником делегатури Пресвятої Діви Марії Фатімської відбувалася впродовж 20 і 22 травня в Брюховичах. Вже 21 травня львівський митрополит М'ячеслав Мокшицький доєднався до зустрічі, аби святкувати ювілей 25-річчя служіння палатинів у Львівській архідіоцезії. На зустрічі були присутні також отці палатини з Києва, Житомира, Одеси, Довбуша, Білогір'я та Брюхович. Отець провінціал Вальдемар Павлік подякував архієпископу Мокшицькому за дар присутності та спільної молитви впродовж всіх років діяльності палатинів у Львівській архідіоцезії. Пане, добрий, як хлеб, бончу.